Спільний проект Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю! З вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Майданчик для переговорів про Крим. Чи погодиться Росія? Речь идет о усилении давления на Россию тем, чтобы в конечном счете принудить именно к деоккупации. Роковини депортації на півострові. Яке місце відвели кримським татарам? 46% моего народа погибло без войны. Володимир Зеленський цього тижня відзначив перший рік президентства. 20 травня 2019-го відбулася його інавгурація. З цієї нагоди, зокрема, Київський міжнародний інститут соціології запитав в українців, як вони оцінюють роботу Зеленського на посаді глави держави. Більшість опитаних відповіла, що поки що президент не дуже справляється з основними для України проблемами, наприклад, із врегулюванням конфлікту на Донбасі. З нагоди першої річниці президентства Володимира Зеленського Крим Реалії звернули увагу на роботу глави держави на Кримському напрямку. Зокрема, за кілька днів до річниці, 18 травня, у День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, президент зустрівся з представниками кримсько-татарського народу. За підсумками зустрічі, прес-служба Володимира Зеленського повідомила про його ініціативу створити при Офісі президента робочу групу, яка займатиметься вирішенням проблем цього одного з корінних народів України. Член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв був на зустрічі з президентом. Крим Реалії запитали у нього, що, на його думку, вдалося Володимиру Зеленському за цей рік, а що поки що ні. Что касается вообще крымско-татарского вопроса или крымского вопроса деоккупации стратегии, к сожалению, у президента и его команды нет четкого видения государственной политики по вопросам деоккупации Крыма и по вопросам реализации коллективных прав крымско-татарского народа. Год — это немалый срок. Позитивным я бы отнес обмен 35 на 35. Все-таки это было больше связано, на мой взгляд, с решением Международного трибунала по морскому праву. И то, что в тот момент хотя бы смогли добавить политзаключенных, это можно рассматривать как позитив, хотя это процессы были и до вступления в должность президента Зеленского. Еще один позитив, на мой взгляд, КПВВ на приграничной территории с Крымом, они были благоустроены. Сам Володимир Зеленський упродовж першого року свого президентства неодноразово наголошував – Крим – це Україна. На прес-конференції 20 травня він зазначив, що порушує питання Криму на всіх переговорах зі світовими лідерами. Зеленський висловив сподівання, що незабаром вдасться відновити переговори з Росією і додав, Україна добиватиметься повернення всіх тимчасово окупованих територій. Ми повинні з ними говорити, повинні домовлятися. Мінський формат – пріоритет, але ніхто не відміняє будь-який інший формат. Я готовий до будь-якого формату, який може приблизити нас к кінцю війни і повернення наших територій людей. До будь-якого формату. 15 травня в ефірі Крим Реалії міністр реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексій Резніков заявив про те, що Україна воліла б мати окремий майданчик для міжнародних переговорів по Криму. Когда мы увидим эту площадку, я вам, к сожалению, не смогу ответить, потому что этим занимается на сегодняшний день в том числе и наше внешнеполитическое ведомство, Офис президента. Раніше у Кремлі відкидали навіть імовірність переговорів про деокупацію Криму. Провідний науковий співробітник Російського інституту суспільних наук Сергій Безпалов упевнений, що Росія, на чолі з президентом Володимиром Путіним, ніколи не погодиться на такі переговори. Этот проект не будет реализован, потому что Россия на это не согласится, а без участия России такого рода мероприятия лишены всякого смысла. Я думаю, что никаких аргументов, которые могли бы побудить российское руководство согласиться на такие переговоры, быть не может, потому что это с точки зрения российских властей однозначно означало бы признаться в ошибочности ключевых направлений своей внешней политики, поставить под сомнение и международные позиции страны, и внутреннюю легитимность. То есть, если сделать какие-то уступки по Крыму, то, грубо говоря, все посыпется. Однак голова Українського центру глобалістики «Стратегія-21» Михайло Гончар упевнений, що такий майданчик якийсь час може існувати і без Росії. Речь идет о том, чтобы создать международный механизм усиления давления на Россию, вследствие которого раньше или позже
она согласится вернуться к статус-кво анте. Должен возникнуть определенный консенсус группы стран, которые разработают, условно назовем, дорожную карту шагов и которые начнут реализовывать эти шаги с тем, чтобы в конечном счете принудить Росію іменно к деокупації. Михайло Гончар вважає, що Захід не відступить від санкційного тиску на Росію за окупацію Криму, зокрема й через нарощування Росією військової присутності на півострові. В ефірі Крим Реалії. 18 травня в Україні – роковини початку депортації кримсько-татарського народу. Цього дня у 1944 році за наказом радянського керівництва з Криму на схід відправили перший ешелон із кримськими татарами. Усього за кілька днів із півострова депортували майже всіх кримських татар. У 2015 році Верховна Рада України визнала депортацію геноцидом кримсько-татарського народу. У самому Криму після початку окупації півострова Росією 18 травня є днем пам'яті депортації з Криму. Підконтрольні Росії чиновники у Криму відзначають цю дату без прив'язки до трагедії кримсько-татарського народу. Мовляв, депортації зазнали не лише кримські татари, але й, наприклад, вірмени, болгари та греки. Однак кількісно ці виселення не порівнювані. Крім того, ані греки, ані болгари чи вірмени не є корінним народом Криму. У квітні й травні десятки кримських татар у Криму отримали від російської поліції попередження про неприпустимість екстремістської діяльності. У документах згадувалася, зокрема, дата 18 травня, коли на півострові традиційно збираються, щоб ушанувати пам'ять жертв депортації. Цього тижня Крим Реалії поцікавилися, як виглядали меморіальні акції у Криму цього дня. Активіст із Судака Ільвер Аметов розповів, що через пандемію коронавірусу від масових заходів цьогоріч відмовилися. По 2-3 человека несли цветы к памятнику. У нас же жертвам депортации памятник стоит в центре Судака. Ну, еще что, наши татары на многих домах вывесили флаги. День похороны моего народа. 46% моего народа погибло без войны. Губили. Тогда сталинский режим был, а сейчас вот путинский режим, который нас уничтожает. Ну что, дыхнуть не дают. За каждую мелочь придирается. З 2014 року у кримських татар, не наближених до російських чиновників у Криму, немає можливості зібратися на масовий мітинг у центрі Сімферополя, акцію, що була звичною до початку анексії півострова Росією. Активіст кримсько-татарського національного руху Заїр Смедля розповів, як виглядав цей захід раніше і як виглядає 18 травня у Криму останні 6 років. Традиционно крымские татары собирались 18 мая на центральной площади Симферополя, где проводился многотысячный митинг. Десятки тысяч крымских татар со всех уголков Крыма съезжались, чтобы почтить тех погибших. Однако с изменением статуса Крыма последний митинг, который был позволен провести на окраине Симферополя, не на центральной площади. И в течение всего этого митинга над головами людей баражировали российские военные вертолеты, заглушая шумом винтов слова выступающих. Кримський історик Гульнара Абдулаєва вважає, що таке ставлення російської влади до важливої для кримських татар дати є показовим. Вона також упевнена, що воно не зміниться. Они прекрасно понимают, что крымские татары никогда не будут лояльны к оккупантам сегодняшним. Крымские татары изначально вели свое сопротивление ненасильственным путем, как это показывает национальное движение крымских татар за возвращение в Крым. Тактика своя определенная есть. Какие-то определенные мероприятия проводили. Но эти мероприятия проводились исключительно для галочки. Они продолжают все равно проводить политику Советского Союза по отношению к крымским татарам. У прокуратурі Автономної Республіки Крим нагадують, в Україні триває розслідування депортації кримсько-татарського народу як геноциду, здійсненого радянським керівництвом. Представник прокуратури Трофим Луговий розповів, на якому етапі це провадження. Идет на завершение исполнения экспертизы, нами ранее назначенной. Мы очень надеемся, что нам все-таки дадут ответы на наши международно-правовые доручения. На сегодняшний день мы имеем ответы только от Российской Федерации о том, что они не дадут нам запрашиваемых данных, поскольку это суперечить
их національним інтересам. І ми отримали відповідь з Узбекистану про неможливість виконання такого доручення. Ми отримали нещодавно відео і фото з місць поховання в тих територіях, куди розміщали після депортації кримських татар. Досудове розслідування триває, йде до свого завершення. В Україні 18 травня розпочався Тиждень солідарності з Киримли, тобто кримськими татарами. Історики, політики, культурні діячі у рамках цієї акції обговорюватимуть, що вже зроблено для того, щоб жителі України знали правду про депортацію кримських татар, які міфи і пропагандистські кліше про депортацію досі не розвінчені, та який зв'язок існує між депортацією 1944 року та подіями 2014-го. Далі у програмі. Чи повірили в ООН версії Росії про ситуацію в Криму? За званням представників Криму криються особи, які є гастролерами, чітко проінструктованими російськими спецслужбами. Україна запровадила санкції проти російського Ермітажу. В дальнейшем эти санкции должны быть уже распространены и на другие страны. 21 травня Росія організувала для членів Ради безпеки ООН неформальну відеоконференцію з жителями окупованого Криму. У представництві Росії при Організації Об'єднаних Націй позиціонували цей захід як можливість країн-членів дізнатися, цитую, реальні факти про життя на півострові. Кримчан представляли ведучий одного з провладних телеканалів, голова так званої української громади Криму, представник проросійського духовного управління мусульман Криму та депутат підконтрольної Росії міськради Бахчисарая. У своїх виступах вони наполягали, що під контролем Росії півострів успішно розвивається. Всі кримчани задоволені новими російськими реаліями життя в Криму. Натомість права людини порушують на материковій частині України. Зокрема, голова так званої української громади Криму Анастасія Гричина присвятила свій виступ утиску прав російськомовних українців. На її думку, такі факти мають місце на материковій частині України. Речниця Міністерства закордонних справ України Катерина Зеленко повідомила Кримреалії перед заходом, що українська сторона не братиме в ньому участь. За цим званням представників Криму криються особи, які є ніким іншим, ніж гастролерами, чітко проінструктованими російськими спецслужбами, і вони намагатимуться вкотре повторити заїжджену платівку про те, що Крим процвітає, а населення є безмежно щасливим в умовах окупації. Українська сторона не братиме участь в цьому фарсі. Цікаво, що Росія намагається зараз розповісти нібито правду про об'єктивний стан справ на території півострова Крим. Натомість, попри запевнення російської сторони, продовжує блокувати безперешкодний доступ міжнародних моніторованих місій, в тому числі управління Верховного комісара ООН з прав людини. Раніше у моніторинговій місії ООН із прав людини розповідали, що з 2014 року кілька разів надсилали Росії запити на проведення моніторингу в окупованому Криму, але Москва на них так і не відповіла. Російський адвокат Олександр Молохов, який займається правовою підтримкою нинішнього так званого уряду Криму, запевнив Кримреалії, що міжнародних спостерігачів чекають у Криму. Никто не собирается кого-либо не пускать. Все флаги в гости к нам. Проблем здесь нет никаких, чтобы мониторинговая миссия приехала в Крым. Пожалуйста, покупайте билеты. Москва, далее Симферополь. Приезжайте, наблюдайте. Однак в'їзд до Криму згідно з українськими законами з 2014 року можливий лише через пункти пропуску на адміністративному кордоні в Херсонській області. Кримреалії запитали в Олександра Молохова, чи може місія ООН заїхати до Криму через встановлені законом України КПВВ і на яких умовах. Если они будут соблюдать правила, установленные Российской Федерацией, безусловно, смогут проехать и там. Голова Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник вважає, що російська відеоконференція про Крим була спрямована передусім на внутрішню російську аудиторію. Мы слышали, тексты в основном были пропагандистского характера, там звучали бандеровцы, фашисты, и в основном многие пытались характеризовать субъективно ситуацию, которая на подконтрольной территории происходит. Таким образом, в принципе, люди не говорили про Крым. Эта конференция, в том числе ответ на то, что происходило 6 марта, это было официальное мероприятие, которое тогда проводилось в ООН. Я брала участие, также Рифат Чапаров, был Антон Кореневич, представитель президента в Автономной Республике Крым. И тогда Россия тоже пыталась включить именно этих же людей по видеоконференц-связи, но ей было отказано организаторами.
Під час російської відеоконференції про Крим 21 травня посли Франції, Бельгії, а також представник Євросоюзу в ООН засудили анексію українського півострова Росією і заявили, що підтримують територіальну цілісність України. Старший аналітик Центру політики безпеки і європейських цінностей у Празі Давид Стулік сказав Кримреалії, що західні лідери добре поінформовані про ситуацію в Криму. Никто из западных стран не имеет сомнений, что происходит в Крыму. Об этом, например, свидетельствуют уже принятые резолюции на общем собрании ООН, которые ежегодно осуждают действия России в Крыму. Мы понимаем, почему Россия старается делать вот такие неформальные встречи, неформальные видеомосты. Это часть их стратегии показать свою точку зрения. Но, я думаю, эти усилия не достигнут тех целей, которые хочет Россия. Ще у березні 2014 року Генеральна асамблея ООН проголосувала за резолюцію про визнання територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. В ООН наголосили, що не визнають результати так званого референдуму у Криму, на основі результатів якого Росія окупувала півострів. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті Кримреалії. 15 травня президент України Володимир Зеленський підписав указ про нові санкції, пов'язані з агресією Росії у Криму і на Донбасі. У перелік потрапили 377 фізичних осіб та 235 юридичних. Зокрема, у цьому списку Російський державний музей «Ермітаж», Російське географічне товариство, Інститут археології Російської академії наук. Раніше українська сторона вже звинувачувала російських вчених у незаконній археологічній діяльності на території окупованого Криму і попереджала про можливі наслідки. Заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ігор Єременко розповів Кримреалії, що запровадженню цих санкцій передувала тривала підготовка. І ще минулого року відомство запропонувало список із 30 суб'єктів, причетних до проведення на півострові несанкціонованої наукової роботи. Ігор Єременко висловив надію на те, що ці юридичні особи зрештою потраплять і під міжнародні санкції. Питання санкцій в цілому є досить комплексним. У 2014 році була прийнята перша резолюція Генеральної асамблеї ООН щодо територіальної цілісності України. Це була така перша підвалина. Далі були резолюції в 16, 17, 18, 19 роках. Оцей комплекс заходів дозволяє нам звертатися до наших міжнародних партнерів, до Європейського Союзу, до Канади, Сполучених Штатів Америки. Адже саме ці країни в рамках різних міжнародних організацій беруть на себе певні зобов'язання. І коли набирається певна критична маса порушень, вони виконують свої зобов'язання і починають вводити санкції. Тому сумнівів з приводу того, що вони будуть введені, застосовані, і саме головне, що вони будуть ефективні, у мене насправді немає. Українські санкції, зокрема, означають блокування на території України активів підсанкційних фізичних та юридичних осіб, припинення з ними співробітництва. Під санкції потрапив, наприклад, так званий Інститут археології Криму Російської академії наук. Його директор Вадим Майко сказав російським журналістам, що обмеження не мають змісту, оскільки нібито жодна з підсанкційних установ, що ведуть розкопки у Криму, не має активів в Україні. Однак Ігор Єременко з Міністерства реінтеграції впевнений, що санкції матимуть вплив і наголошує, що всю інформацію про незаконну наукову діяльність в окупованому Криму Україна передає і своїм міжнародним партнерам. Вже 7-й рік пішов з початку війни. Російська Федерація і її представники неодноразово заявляли про те, що санкції їх не хвилюють. Але на сьогоднішній день ми маємо констатувати, що світ є абсолютно прозорим. Санкції досить ефективно працюють. Безумовно, вони не мають одномоментного ефекту. Вони радше, я би їх поєднав певним чином з удавом, який повільно, але досить міцно і невідворотно стискається навколо їхньої шиї. Старший науковий співробітник Інституту археології Академії наук України Евеліна Кравченко до 2014-го не один рік працювала на археологічних розкопках у Криму. Вона вважає санкції проти юридичних осіб, причетних до археологічних робіт у Криму в умовах окупації, правильним кроком і важливим сигналом для міжнародних партнерів України. Организация – это совершенно другое дело. Тем более организации, которые сейчас фигурируют в санкционном списке, они в основном и производили распределение денег на археологические исследования в Крыму. Что тут важно? Международное сообщество нам постоянно закидывало вроде бы как порицание, что мы вводим санкции, а вы
Государство, которое более всего пострадало в данный момент, практически ничего не делает. Вот в данный момент введением санкций против организаций, то, что мы должны были сделать, мы сделали. А в дальнейшем эти санкции должны быть уже распространены и на другие страны, поэтому дальше уже дело за Министерством иностранных дел. У Міністерстві закордонних справ Росії нові санкції розкритикували і заявили, що, цитую, «прагнення покарати Росію доходить до абсурду». За кілька днів до цього МЗС Росії виступило з критикою іншого рішення Володимира Зеленського – продовжити блокування низки російських інтернет-сайтів і соціальних мереж. 14 травня президент продовжив іще на 3 роки заборону на такі ресурси, як Яндекс, ВКонтакті і Однокласники. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда Крим Реалії. Зустрінемося наступного тижня. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові.